Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, канал «Одеса і транспорт». І сьогодні, 31 березня, ми, як завжди, підбиваємо підсумки чергового вже 36-го дня Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал та підтримайте незалежну журналістику в незалежній Україні. Головні події дня. В Одесі знову все спокійно, але неподалік у морі російські кораблі готують щось неприємне для України. Також вони перегруповують свої сили для нового наступу на Донбас. Тепер про все по порядку. Останній день березня в Одесі знову був спокійним, і це добре. Лише кілька разів на день лунали сигнали повітряної тривоги. Адже завдяки успішним діям протиповітряної оборони всі спроби росіян атакувати Одесу з літаків чи шляхом ракетного обстрілу залишаються безрезультатними для ворога. А з моря російські військові кораблі, починаючи з 26-27 березня, не наважуються навіть підходити близько до берега Одеси та Одеської області. І ось чому. Коли вони намагалися ще 21 березня обстрілювати Одесу з корабельної артилерії, то їм дали відповідь, причому таку, що один з їх кораблів був пошкоджений. А згодом 24 березня у порту окупованого Бердянська було знищено один з російських десантних кораблів – «Саратов», а ще два пошкоджено. І це дуже вплинуло на агресивні наміри російського командування, зокрема командувачого їх Чорноморським флотом адмірала Осіпова. Але російські кораблі продовжують залишатися в морі неподалік від Одеси, і я за ними слідкую за відкритими даними космічних знімків. Так, по останнім таким даним, за 30 березня з'єднання з 10 військових кораблів було десь в 20 милях від Затоки та дещо далі від Одеси. Дивимось їх на карті. Серед них один з їх нових ракетних фрегатів, один новий десантний корабель «Петр Маргунов» та ще три більш старі десантні кораблі проєкту 775, а також ракетний корвет проєкту 22-160 і ще й декілька малих бойових одиниць. На 14 миль південніше знаходився ракетний крейсер «Москва», один без супроводу. При цьому основне з'єднання йшло курсом на південний схід, тобто у напрямку Севастополя, а крейсер «Москва» – на південь. Сьогодні вранці речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук трохи налякав одеситів, коли розповів, що російський фрегат «Адмірал Макаров» у Севастополі приймає боєкомплект ракет «Калібр» для наступного удару по одному з міст України, в тому числі й Одеси. Місцеві видання відразу почали просто миготіти заголовками на кшталт «Руський воєнний корабль готується обстрілювати Одесу ракетами» і тому подібними. Трохи заспокою. У складі ЧФ РФ наразі є лише 4 надводні кораблі, які можуть нести ракети «Калібр». Це три фрегати проєкту 11-356, які названі на честь адміралів часів російсько-японської та Першої світової війни – Ессіна, Григоровича та Макарова, які не виграли жодного морського бою, бо були ще ті невдахи. Та той самий корвет «Василій Биков», який ми помилково вважали потопленим ще на початку березня, але тоді потопили, скоріш за все, його однотипний корабель «Павел Державін». Так ось, ці чотири кораблі можуть нести всього по 8 ракет «Калібр». Ще по 6 таких ракет можуть брати підводні човни Чорноморського флоту Росії. Всі, крім більш старої субмарини «Алроса». Це, я маю на увазі, 4-5 їх підводних човнів, які знаходяться у Чорному морі зараз. Тому масованого ракетного обстрілу вони вчинити просто не можуть. Бо нічим. Окрім цього, вони ще жодного разу не стріляли одним залпом більш як 8 ракет. Тобто, одного боєкомплекту з одного корабля. А з такими точковими ракетними обстрілами наша протиповітряна оборона впорається і вже впоралася ще уже не один раз. Тепер трохи щодо ситуації на фронтах. Тут з одного боку все добре. Росіяни дуже швидко втікають з-під Києва. При цьому ті їх частини, які зайшли у 30-кілометрову зону навколо Чорнобильської атомної станції, через власну недбалість та відсутність мізків у командування, зазнали променевої хвороби, і тому російські солдати перетворюються на радіоактивний попіл, як це і передбачали російські пропагандисти. Вони відступають із самої атомної станції. На напрямку біля Броварів частину російських сил сьогодні оточили внаслідок контрнаступу. У Сумській області відбито значні території між Тростянцем та Сумами. Наші частини вийшли на державний кордон.
Українські війська вже контролюють основні автошляхи до Сум. Можна прогнозувати, що цей успішний контрнаступ може зняти загрозу повної блокади з Чернігова та загрозу наступу росіян на Київ з лівобережжя. Звільнюють села у Сумській, Запорізькій та Херсонській області. Біля Херсону йде повільний контрнаступ української армії методом невеликих операцій та інфільтрації у глибину російської оборони. Чому так роблять? Щоб уникнути зайвих втрат серед наших вояків та мирного населення та зайвих руйнувань у місті Херсоні. Але все це компенсується з іншого боку намірами росіян організувати наступ з району десь на південь від Харкова з метою оточити українське об'єднання операції об'єднаних сил на Донбасі. Саме туди вони перекидають свої найбоєздатніші частини від Києва, прикриваючи це гаслами про відведення сил та шаг назустріч у рамках деескалації війни. І саме туди йде все поповнення. Це небезпечна загроза, але вона буде відбита. Адже наміри ворога не є несподіванкою, а сил і засобів, щоб відбити російський наступ, у армії України вистачає. Ростуть втрати росіян, які вже перевищують 17 500 чоловік, 614 танків, 1735 бронемашин, 135 літаків та іншу техніку. Дивіться інфографіку. Російські сили просто тануть на очах, і без мобілізації, масової мобілізації, вони просто не зможуть продовжувати бойові дії. І я кажу не лише про активні наступальні операції росіян, а просто про оборону тих районів, які вони вже захопили. Тому прогноз військових операцій на найближчі кілька днів такий. Росіяни дійсно спробують ще один наступ на Донбасі, від успіху якого буде залежати весь хід війни на найближчі кілька місяців. Якщо українська армія відіб'є цей наступ з великими втратами для ворога, як це було і досі, то Росія втрачає стратегічну ініціативу в боях на фронті, зможе в кращому випадку лише оборонятися, а в гіршому весь їх фронт просто посипеться. Саме цей варіант є найбільш вірогідним, оскільки наша армія готова до ворожого наступу і має для росіян багато сюрпризів. Але якщо успіх цього наступу буде у росіян, навпаки, то саме Росія збереже можливість вести ще деякий час активні операції, а армія України буде вимушена вести дуже важку оборону на нових рубежах та відступати. Але у будь-якому випадку росіяни ще досить довго зможуть проводити повітряні нальоти та особливо ракетні обстріли, в тому числі з території Білорусі, куди вони і зараз перекидають все нові ракети «Іскандер». Хоча вони і зазнають при цьому великих втрат. Але зазначу головне. У більш стратегічному обсязі Росія вже програла цю війну. І програла тому, що не змогла здобути жодної з поставлених цілей, не змогла зосередити достатньої кількості сил для досягнення своїх задач. І зараз в умовах поразок, в умовах дуже великих втрат, вона вимушена імпровізувати якийсь новий план, йти на переговори, та при цьому економіка та все російське суспільство просто придушується економічними санкціями Заходу. І саме тому я впевнено кажу, Путін буде знищений, а перемога буде у України. На чому і прощаюся, будемо стежити за розвитком подій. З вами був Олександр Вельмошко. Слава Україні!